У столиці через грип одну зі шкіл закрили на карантин. Навчання тимчасово припинили у 37 класах. Коли продовжать, поки що невідомо. Нагадаємо, за останній тиждень 2018 року на грип та ГРВІ захворіло близько 190 тисяч українців. Утім, епідемії грипу в Україні немає. А рівень захворюваності, починаючи з цього тижня, знижується, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я.